дуже раді за вас. 47-річний Едуард із Сумщини нарешті прийшов до тями і вже може відповідати на питання лікарів. Під час чергового обстрілу окупантів ворожа міна розірвалась буквально поряд із бійцем. Як наслідок, десятки осколкових уражень по всьому тілу. До лікарні Мечникова його доправили у критичному стані. І лікарям знову вдалося зробити диво. У нас не було, по суті, ніяких надій на його виживання. Врачі реаніматологи зробили все можливе. Він задихав самостійно. Попри позитивну динаміку, стан Едуарда й досі залишається важким. Наразі йому зробили переливання крові та готують до операцій. Все нормально. Все тебе буде добре. А от 19-річний Олександр в лікарні Мечникова вже понад місяць. У вересні куля ворожого снайпера наскрізь пробила йому голову. Лікарі кажуть, зазвичай від таких поранень гинуть одразу. Утім, три унікальні операції на мозку тривалістю 9 годин кожна зробили неможливе. Бійця врятували, але щоб повернутися до повноцінного життя, він потребує коштовної реабілітації. Сьогодні стоїть питання реабілітації, він крайне складний. Ми розуміємо, що таку реабілітацію в нашій країні не роблять. Очень хочеться допомогти цьому хлопцю. Батьків в Олександра немає, хлопець – сирота. Вдома на нього чекає дружина та 7-місячна дочка. Владислав Авдієнко, Євген Хисний, новини 11-го каналу.